Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 лютого. Сьогодні у випуску. В обласному управлінні пенсійного фонду підбили підсумки року. Мешканцям будинку по вулиці Іллінській, де створено ОСББ, облаштували індивідуальний тепловий пункт. Ліки для дітей. Вихованці Центру комплексної реабілітації відвідали контактний зоопарк. Результати роботи у 2018-му та плани на поточний рік. У Головному управлінні пенсійного фонду у Сумській області відбулося підсумкове засідання колегії. Якість надання послуг у регіоні оцінила заступник голови правління Пенсійного фонду України. У 2018 році органи обласного пенсійного фонду виплатили пенсії та допомоги майже 340 тисячам жителів Сумщини. Так, із загальної кількості пенсіонерів області майже половина стали отримувати пенсію понад 2 тисячі гривень. Їх чисельність збільшилась на 15 тисяч осіб. Середній розмір пенсії в регіоні склав 2 386 гривень, що у порівнянні з 2017 роком збільшився на 6,8%. При цьому розмір пенсії військових пенсіонерів зріс на 60%. Перевиконання плану власних доходів майже на 18%. За цим показником обласне управління увійшло до трійки лідерів по Україні. Забезпеченість території власними коштами становить 70,8%, а тому використання джерел наповнення бюджету та фінансування виплати пенсій є пріоритетним в роботі управління. Для реалізації даної мети можна умовно виділити два напрямки – це легалізація зайнятості населення та стягнення існуючої заборгованості. Для цього управління Пенсійного фонду використовує комплекс інструментів. В області запроваджено телефон довіри, за яким фахівці отримують анонімні скарги від громадян. У 2018-му між управліннями Пенсійного фонду та Держпраці підписано меморандум про об'єднання зусиль. Співпраця, говорять, вже приносить свої плоди. У нас не скорочується чисельність застрахованих осіб, а вона збільшується понад чим на 7 тисяч осіб. Також поступово скорочується планомірно і в половину скоротилась кількість отримувачів мінімальної заробітної плати, тобто доходи. Роботодавці платять заробітну плату вище за рівень мінімальної заробітної плати. Уже ми маємо мінусову динаміку по кількості керівників, які дозволяли собі платити заробітну плату в мінімальному розмірі. Найбільш якісно та оперативно пенсійні послуги у 2018 році надавали у Буринському, Роменському та Південному об'єднаних управліннях. Керівники підрозділів отримують подяки. Так тримати і далі, бо попереду ще багато перемог треба нам взяти. Дякую. Нині діє 106 точок доступу для отримання пенсійних послуг. У 2019 році управління Пенсійного фонду планує відкрити 6 віддалених робочих місць. Працюємо над тим, щоб насамперед удосконалити умови обслуговування громадян. Якщо Пенсійний фонд в силу нормативно-правових актів, які діють в Україні, не може дати кожній людині високий розмір пенсії, то в будь-якому випадку ми просто зобов'язані дозволити людям і дати їм можливість отримувати від нас послуги на найвищому рівні. І це з точки зору доступності послуг і їх якості. Планується і впровадження на Сумщині пілотного проекту «Пенсійний допомогомобіль» для надання послуг у віддалених населених пунктах. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Народний депутат України Юлія Тимошенко зустрілася із аграріями Охтирського району. Говорили про те, як розвивати фермерські господарства, збільшувати їх чисельність та забезпечити селян робочими місцями. Народного депутата у селі Хухра, що на Охтирщині, зустрічають у переповненому залі будинку культури. Кожен хоче поспілкуватися про найважливіше та почути, яким шляхом може розвиватися Україна. Хочу від всіх присутніх, використовуючись нагодою, що я тут є, побажати вам кріпкого здоров'я, терпіння багато, щоб усі ваші плани, всі надії наші, ви наша остання надія, а щоб усі ваші плани, всі завдання, які ви хочете поставити перед собою, обов'язково відбулися. І як кожний господар, якщо ви раз до нас приїхали, я вас ще раз запрошую не один раз приїхати. Нова економічна стратегія, говорить Юлія Тимошенко, передбачає державну підтримку малих та середніх фермерських господарств. У сусідній Польщі сьогодні налічується 2,5 мільйони таких підприємств, натомість в Україні 20 тисяч. Їх кожен день добивають. Добивають
рейдерством, добувають податками, відсутністю кредита, ринків збуту, будь-якої підтримки держави. Як так сталося? Чому не у нас 2,5 мільйона фермерських сімей, а в Польщі 20 тисяч? Та тому що жодного разу у нас не було довгої, сильної політики, яка може наші ресурси поставити на службу людям. Вже за кілька років, говорить народний депутат, Україна має перейти на експорт готової агропродукції замість експорту сировини. Ви знаєте, що нас, Україну, вважають сировинним придатком цивілізованого світу. І ми 70% всього, що ми продаємо назовні, це сировина. І одна з цих сировинних продуктів – це наше зерно, це наша аграрна продукція. Так от ми сьогодні сировини продаємо всього на 18 мільярдів євро. Все, що у нас є, на 18 мільярдів. Ці цифри можна значно збільшити, переконані місцеві аграрії. Говорять, виробництво зерна реально підняти у 2 та навіть 3 рази. Щодо тваринництва, ця галузь має всі перспективи збільшити показники у десятки разів. З 3 мільйонів голів худоби до 30. Уявіть собі, що таке 30-35 мільйонів у масштабах України. Це якраз і є збільшення робочих місць на селі. Оскільки від Юлії Володимировни йдуть меседжі якраз в плані розвитку аграрного сектору, укріплення аграрного сектору, галузі, яка є основною в економічній політиці на даний момент держави, звичайно, підтримка такої людини, такого лідера дуже важлива з боку аграріїв. Аби Юлія Тимошенко змогла вивести Україну на новий курс, сумські аграрії дарують їй ікону Божої Матері. Аліна Рудакова, Андрій Чешенко, АТВ. У вересні 2019 року Україна має розпочати виконувати зобов'язання по єврооблігаціях. За словами правозахисника Олександра Соколова, наша держава має виплачувати 1,7 мільярда доларів США щорічно з 2019 по 2027 рік. Що вражає? Що в цьому соглашенні, яке фактично було підготовлено правительством Яценюка, написано наступне, що якщо економічний рост, то есть рост ВВП будет составлять у нас 3%, то вот сумма ежегодная, которую будем мы оплачивать, не меняется. То есть 1,7 миллиарда долларов. Если же рост будет наблюдаться с более 3%, к примеру, в районе 4%, то с каждого прироста свыше 3% мы должны будем еще платить дополнительно 15%. Все, что если рост будет наблюдаться больше 4%, то с каждого прироста мы будем платить уже 40%. То есть все это соглашение выписано таким образом, что Украине, получается, невыгодно экономически расти. Делайте выводы. Правозахисник Олександр Соколов говорить, згідно статистики, рівень економічного розвитку 2013 року Україна зможе досягнути лише у 2030-му, а рівень нинішньої Польщі – такими темпами щонайменше за 100 років. Мешканцям будинку по вулиці Іллінській, 52/2, де створено ОСББ, облаштували сучасний індивідуальний тепловий пункт. Тепер, розповідають люди, і на першому, і на 9-му поверхах однаково комфортна температура. Індивідуальний теплопункт у будинку 52/2 по вулиці Єлінській встановили близько місяця тому. Застаріле обладнання замінили на нове, датське і німецьке. Електронний контролер, куди вводять інформацію про бажану температуру, датчик, який визначає температуру на вулиці, та насоси, що забезпечують циркуляцію тепла. На вулиці є датчик наружної температури, который фиксирует температуру на улице, и электронный контроллер, который подбирает под эту температуру, температуру теплоносителя, которая должна циркулировать по системе отопления. Допустим, в данный момент подача теплоносителя от котельной северного промузла составляет 63 градуса, тепловой пункт при плюс 4, допустим, сейчас, он подбирает, допустим, 52 градуса, то есть ограничивает расход і обмежує температуру в системі отоплення. Це, говорять фахівці, дозволяє значно заощадити теплову енергію, яка згодом потрапляє в оселі сумчан. Вони просто її брали, наполовину закривали, середина дома греє, як
концевые стояки лохнут, просто без отопления стоят. Сейчас за счет насосной группы циркуляция обеспечивается полностью по всем стоякам без исключения. Система працює автоматично, тому до квартир тепло доходить рівномірно. Однаково тепло як на першому, так і на дев'ятому поверхах будинку. Подача опалення йде з верхнього поверху до нижнього. Верхні поверхи завжди були теплі, а нижні поверхи, перші особливо, вони були завжди холодні і мерзли. Індивідуальний тепловий пункт, він дає перш за все, економія – це само собою, що будуть зекономлені кошти. Но ми ставку робили на те, що в усіх квартирах, незалежно від поверху і від дальності знаходження від теплопункту, буде рівномірно встановлена температура. На сьогоднішній день автоматика виставлена так: 18,5 градусів вночі і 21,5 градусів в день. Всього у будинку 52/2 по вулиці Ілінській 143 квартири. Ну, зараз температура у нас 20-21 у кімнаті. Завжди провітрюємо і дуже гарно. Вартість такого індивідуального теплопункту – близько 600 тисяч гривень. Його облаштували за кошти державного бюджету. За сприяння народного депутата від Сум Олега Медуниці. Треба займатися енергоефективністю, треба займатися енергомодернізацією. І насамперед допомагати тим, хто сам взяв відповідальність за своє житло. Жильці цього будинку самі створили ОСББ, прийшли до мене на особистий прийом, звернулися з цією проблемою. Я звернувся до уряду, і уряд виділив кошти, справедливо розуміючи, що раз люди самі взяли відповідальність за свій будинок, то людям треба в першу чергу допомагати. Мені самому захотілося подивитися, як працює ця система. От зараз я поспілкувався з людьми і бачу, що ця система працює на відмінно. Сьогодні у Сумах 6 індивідуальних теплопунктів такого типу. Частина встановлена за програмою 70/30 коштами жителів ОСББ та міського бюджету. Частина завдяки урядовій програмі «Теплі кредити». Цього разу витрачати власні кошти людям не довелось. Кожна родина заощадила близько 1500 гривень. Особливо напередодні виборів політики намагаються розказати, хто на більшу суму зменшить тарифи чи покращить життя людей. А насправді політикам треба займатися от цією справою, яку ми зробили разом з мешканцями. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Ліки для дітей і дорослих. За сприяння депутата облради Андрія Киселя, вихованці Центру комплексної реабілітації для дітей із інвалідністю разом із батьками відвідали контактний зоопарк «Бабусине подвір'я». Анімалотерапію, тобто спілкування із тваринами, психологи називають дієвими ліками від поганого настрою і депресії. Як відбулося знайомство дітей із братами меншими, бачила наша знімальна група. Згідно досліджень, люди, що тримають хатніх улюбленців, хворіють менше і живуть довше. Вплив тварин на людину беззаперечний, а тому кожна зустріч із ними – особлива подія. Кілька років тому у Сумах з'явилося затишне місце – контактний зоопарк «Бабусине подвір'я», де кожен охочий може поспілкуватися із тваринами та погодувати їх просто неба. Саме туди на екскурсію поспішають вихованці Центру комплексної реабілітації. Смотри, кажу. Вони кусаються, це ти волівонька-лівонька така. Іди сюди, бараш. Я була перший раз, але зі старшою дочкою. З ним перший раз. Він в восторгі, я бачу. Пищить. Емоції положительні, впечатлення, думаю, волна ціла. Капуста, яблука або морквина – для тварин у малечі смачні ласощі. Фауна зоопарку різноманітна. Камерунська карликова коза, вівці англійської породи, безрогі козел, гуси, нутрі, лелека і два поросяти, одна з яких скоро стане матусею. Живий контакт із хвостатими і пухнастими викликає у дітей щирі посмішки. І справді, позитиву від таких зустрічей чимало, підтверджують фахівці. Це якби для нас велике свято сьогодні. Ви побачили, з якою радістю діти годували тварин. Дітки люблять виходити за межі центру. Це відбувається соціалізація самих дітей. Батьки завжди їх в цьому підтримують. Підтримує центр і давній друг закладу депутат обласної ради Андрій Кисіль. Обранець говорить, терапія за допомогою тварин – ліки для дорослих і дітей. Наверное, нет большего счастья для родителей, когда они видят, как радуются их дети. Да? И сегодня вот сама идея посетить наш зоопарк, она появилась, нам подсказали сами родители. Это действительно радость для всех, кто приехал сюда, пообщаться с животными, да, и как бы отдать частичку своей любви и получить тоже от них.
Діти діляться враженнями, а заразом висловлюють побажання, кого хотіли б бачити у зоопарку наступного разу. Щоб вони зробили ще один вольєр з лисичками. Мабуть, більше всього подобались кролики і нутрі. Мені подобалося, дуже класне животне, некоторих навіть ще не бачив. Чаплю теж ніколи ще не бачив, тільки здалека, коли я їду з рибцо або в рибці, бачив, як здалека і дитиніша отака клює, а зблизька ще не бачив. За можливість побувати у контактному зоопарку центр щиро вдячний Андрію Киселю. Окрім спілкування із тваринами, дітей ще частували смачним чаєм із солодощами. Анна Світлична, Ігор Морозов, АТВ. А на цьому у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Бажаємо вам гарного настрою і лише добрих новин. Залишайтеся з нами.